Путін вирішив влаштувати кадрові ротації просто у розпал активної фази наступу Росармії на Харківщину. Шойгу більше не міністр оборони РФ, а Патрушев більше не сидить в кріслі секретаря Ради безпеки. Хто замість них та в чому полягає задум кремлівського диктатора? Будемо розбиратися за мить. Підписуйтесь на канал «Сейчас» і починаємо. Неділя, 12 травня, вечір. Владимиру Путіну не спиться, і він вирішив карколомно перемішати фігури на шахівниці російської оборонки. Вперше за 12 років у Росії змінюється міністр оборони. Ворожі медіа написали про відставку глави відомства Сергія Шойгу. Прес-секретар Путіна Дмитрій Пісков сказав, що посеред війни з Україною міністра оборони змінюють тому, що Кужугетович був недостатньо відкритим для передових ідей. Цитую далі. Сьогодні на полі бою перемагає той, хто більше відкритий для інновацій, більш відкритий для максимально оперативного впровадження. І тому природно, що на нинішньому етапі президент ухвалив рішення, щоб Міністерство оборони очолила цивільна людина, пояснив Пісков. Хто саме очолить, то це колишній перший віце-прем'єр Андрій Білоусов. Він відомий як економічний ідеолог. Міністр економічного розвитку колишній, а згодом був також помічником президента РФ Путіна. Практично 7 років консультував диктатора по своєму профілю. У владних колах його називали важелем впливу Путіна в уряді на противагу прем'єру Михайлу Мішустіну. Пісков наголосив, що призначення Білоусова не змінить військову складову. Це залишиться прерогативою голови Генерального штабу Валерія Герасимова. Тут важливо наголосити, що саме Герасимова посади нікуди не посувають. Разом з тим, в Американському інституті вивчення війни кажуть, що після змін Путін готується до затяжної війни в Україні та конфронтації з НАТО у майбутньому. Ось що аналітики пишуть у своєму зведенні. Майже десятирічне перебування Білоусова на посаді міністра економічного розвитку та участь в управлінні різними інноваційними проектами, в тому числі з розробки безпілотників, підготувало його до керівництва відомством, яке за Шойгу стикалося із звинуваченням в корупції і зазнало уїдливої критики. Білоусов має репутацію ефективного технократа, а джерела стверджують, що він у добрих стосунках із Путіним. І Путін, ймовірно, має намір використати досвід Білоусова для об'єднання військової та економічної політики. Ці зусилля свідчать, що Кремль продовжує готуватися до затяжної війни в Україні. Кінець цитати. То куди тепер сам Шойгу? А він очолить Федеральну службу із військово-технічного співробітництва, займеться куруванням комісії з оборонно-промислового комплексу і, найголовніше, відправиться на місце секретаря Радбезу. Цю раду останні 16 років очолював Ніколай Патрушев, один із найбільш наближених до Путіна силовиків, а указом Путіна його звільнено з посади, причому російською це звучить не як «уволена», а як «освобождено». Йдеться про те, що його замінять у зв'язку з переходом на іншу роботу. Однак, куди саме перейде, не уточнили. Так само, як американські аналітики, наші фахівці не занадто захоплені новими старими призначеннями. Так політичний та громадський діяч Борислав Береза пише у своєму телеграм, що насправді Білоусов досить небезпечний ворог. Саме його разом з Набіуліною вважають рятівниками РФ після накладання на Росію санкцій і одним із головних ідеологів нинішнього економічного курсу Кремля – військово-кенсіанства. Фактично, він був тим, хто переконав Путіна запровадити великі вливання бюджетних грошей через військові витрати в економіку і цим мінімізувати шкоду економіці від негативних наслідків економічного спаду, йдеться в дописі. Хоча військово-політичний оглядач Олександр Коваленко має зовсім інші висновки – протилежні. Заміни матимуть для України більше позитиву, ніж навпаки, вважає пан Коваленко. Давайте його зацитую. У будь-якому разі кардинальних революційних змін у російській військовій машині найближчим часом не передбачається. Проржавілий механізм сам себе не полагодить, оскільки місцями не міняй водія, резюмував Коваленко. Ну, чи будуть інші перестановки та хто може опинитися в зоні ризику і куди врешті поставлять тепер Патрушева? Як думаєте ви? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Пропоную обговорити цю тему разом і, будь ласка, залишати також свої вподобайки. Якщо вам сподобався цей ролик, будемо стежити за тим, що ж там задумали у верхівці Кремля. Підписуйтесь на канал «Сейчас», тисніть на дзвіночок і ще побачимось.
вся увага прикута до Харківщини. Росіяни не збавляють темпів свого наступу. Станом на ранок 13 травня аналітики повідомляють про кілька захоплених окупантами населених пунктів. Що ж нині відбувається на фронті? Оперативна картина до вашої уваги на каналі «Січас». Одразу підпишіться, аби стежити за оновленнями, та переходимо до мапи бойових дій. Тиждень мусимо починати із напружених новин. За даними аналітиків українського проєкту «Deep State», станом на ранок понеділка відомо про те, що ворожі війська Російської Федерації захопили ще три села на кордоні з Харківською областю – Мороховець, Олійникове та Зелене. Вони перебувають у напрямку села Липці. Ворог просунувся біля Вербового, в Красногорівці, в Нетайловому, західніше Семенівки, східніше Новопокровського. На другому напрямку удару під Волчанськом путінські війська продовжують закріплюватися на околицях для подальшого заходу до міста. Поряд із штурмовими діями ведеться інтенсивний вогонь із мінометів, артилерії та авіації по позиціях українських захисників. Натомість наші бійці зустрічають ворога вогнем і докладають зусилля, щоб стримати натиск. У місті триває евакуація цивільного населення. Наразі 1695 місцевих жителів евакуювали із Чугуївського району, ще 2589 – із Харківського, 44 – із Богодухівського та 1434 людей евакуйовано волонтерами. Всього вивезено із небезпечних зон у більш безпечні відповідно ділянки 5762 жителі. Про це повідомляє начальник обласної військової адміністрації Олег Сінігубов. Також були численні повідомлення про зайняття ворогом населеного пункту Гатище, але інформація перебуває на уточненні, бої досі тривають. За словами джерела видання «Українська правда», ворог також намагався просунутися ще південніше, у бік населеного пункту Стариця. Тут же долучу коментар керівника ЦПД РНБО Андрія Коваленка, який пояснив, у чому ж полягає план противника. Слухаємо. Головна мета ворога, як і говорив раніше, сковувати наші сили на цьому напрямку, змусити командування відтягнути сили на цей напрямок зі сходу, для того, щоб здійснити головний свій удар на сході саме. А це Часів-Яр, Костянтинівка, Покровський напрямок. Такі його плани. От, відповідно, прикордоння Харківщини, півночі загалом, це ключовий задум ворога для відтягування наших ресурсів додаткових. Станом на зараз бої в прикордонні. Що буде далі? Далі командування вже буде коментувати. Також він розтлумачив ситуацію щодо оборонної смуги, адже нині у мережі навколо цієї теми багато обговорень та суперечок. Та інші оборонні рубежі безпосередньо на смузі кордону з ворогом будувати неможливо було б, тому що вся техніка і весь, скажімо так, всі інженери, вони були просто б знищувалися ворогом, його дронами, його артилерією. Відповідно, лінії оборони вибудовані на Харківщині, вони є. Цю ж тезу про те, що фортифікаційні споруди навколо міста Вовчанськ, що за 4 кілометри від межі з Росією, таки були, підтримав і начальник Вовчанської міської військової адміністрації Тамас Гамбарішвілі. Одразу цитуватиму. І зараз будуються, зміцнюються, але ж ситуація була і вкрай важка, тому що саме місто дуже близько до кордону. І вести якісь будівельні роботи зараз прямо на кордоні дуже важко. Дякую будівельникам і всім, хто працював. Вкрай важко, тому що працювати під обстрілами дуже небезпечно, наголошує Гамбарашвілі. Зараз російські війська поповнюють втрати, боєприпаси та готуються до подальших дій. Але насправді втрати у ворога достатньо суттєві. Ось що про це пише військовий журналіст Юрій Бутусов. Далі цитуватиму з його допису. Практично на усіх напрямках 12 травня росіяни намагалися просунутися, але усюди зустріли спротив українських військ. І тепер ворог змушений проводити штурми. Зіткнувшись з ущільненням наших бойових порядків та з необхідністю атакувати опорні пункти, які заважають подальшому наступу, противник втратив можливість маневрувати. І тепер втрати росіян почали різко зростати. Загалом за цю добу по всій лінії фронту ворожі сили втратили близько 1740 осіб особового складу. Це дані Генштабу ЗСУ. Відповідно до їхньої статистики, протягом 24 годин на Харківському напрямку ворог здійснив 22 штурмові дії, із них 14 ще тривають. Щодо одного з найбільш гарячих нині відтинків передової доповів у своєму традиційному зверненні президент України. Послухаємо пана Володимира Зеленського.
Є села, які фактично із сірої зони стали зоною ведення бойових дій, і окупант намагається в частині з них закріпитись, частину просто використати для подальшого просування. Я хочу подякувати нашим воїнам, які втримують позиції та знищують окупанта. Артилерія, дрони, всі, хто задійний і задійний влучно, я вам дякую. Завдання наше очевидне. Треба завдати окупанту якнайбільших втрат. Зокрема, на околицях міста Вовчанськ ситуація надзвичайно складна. Місто під постійним російським вогнем. І тривають контрударні дії наших військових в місті, місцевим мешканцям допомагають. Імовірно, на цьому векторі вже підтягуються наші резерви. В районі Вовчанська бачили шведські БМП СВ-90 та трофейний БТР-82А. Про перекидання цих махін пишуть, зокрема, журналісти Forbes. У момент найбільшого напруження на Харківщині Путін раптово вирішив замінити міністра оборони Сергія Шойгу. Тепер відомство очолить колишній перший віце-прем'єр Андрій Білоусов. Він обіймав посаду міністра економічного розвитку Росії у 2012-2013 роках, а до того працював у сфері економічного аналізу та прогнозування між 1981 і 2006 роками. Чому такі рокіровки не дуже добра для України новина, пояснили фахівці Інституту вивчення війни у своєму звіті за 12 число. Там доходять висновку. Нові призначення стануть значним кроком у спробах Путіна створити повні економічні умови для затяжної війни. Кремль має намір доручити Білоусову інтегрувати та оптимізувати російські ОПК і галузі, пов'язані з силами безпеки та оборони Росії, із ширшою внутрішньою економічною політикою. В інституті додають, що кілька російських інсайдерських джерел аналогічно відреагували на нову очікувану посаду Білоусова. Вони стверджували, що його кандидатура нібито свідчить про стурбованість Путіна рівнем корупції та нецільовим використанням коштів у російських збройних силах, конфліктами між військовими та російським ОПК, а також загальним враженням про неефективність Міноборони РФ. А як вважаєте ви, чи розкрутить Російська Федерація свою військову машину ще сильнішими темпами? Пишіть, будь ласка, свої думки в коментарях. Тисніть на вподобайку, підписуйтесь на канал «Сейчас» і не забувайте натискати на дзвіночок. Таким чином ви будете отримувати від нас оперативні сповіщення і разом стежити щодня за тим, що коїться на фронті.